Оперативно, швидко та без дискусій. За півтори години роботи міські обранці розглянули та проголосували близько 80 питань порядку денного. З-поміж буденних депутати підтримали програму, яка стосується відшкодування відсоткових ставок за залучення кредитів суб'єктами підприємницької діяльності. Відтепер з міського бюджету ми будемо відшкодовувати відсоткову ставку в розмірі облікової ставки Національного банку України для тих наших підприємств, які купують нове обладнання, завозять нове обладнання, створюють нові робочі місця, беруть під це кредити, і вони будуть отримувати відшкодування з міського бюджету в сумі не більше, ніж 300 тисяч гривень. Тобто в середньому ми розраховуємо, що це буде десь 200-250 тисяч гривень на відшкодування ставки. Це важливо для того, аби підтримувати місцевий бізнес і підтримувати створення робочих місць. Ще одним не менш важливим питанням стала підтримка міською радою іноземних інвестицій. Вже незабаром, за словами міського голови, це дасть можливість створити у місті близько 2000 нових робочих місць. Фактично ми сьогодні дали зелене світло для компанії «Бортниця Україна», яка в Хмельницькому побудує потужне підприємство на 2000 робочих місць. Ну і, власне, ми вже наступного тижня збираємось презентувати разом з керівництвом «Бортниця Україна» безпосередньо це підприємство. Сьогодні ми йому дали останнє, так би мовити, зелене світло для того, щоб підприємство працювало у Хмельницькому. Потужне, з великими податками, ну і фактично близько 2000 робочих місць. Попіклувалися у міській раді і про бренд міста. Він має сформувати корпоративну культуру та позитивний імідж обласного центру. Використовувати бренд може кожен, головне його не змінювати. Будь-який дизайнер може зайти і скачати відповідно цей набір правил. Тому що що таке логотип? Це певний і саме лого, це і шрифт, це і колір, і це правила розміщення. Ти зайшов на сайт, скачав собі і використовуєш відповідно у роботі. Також під час сесії депутати віддали голоси за низку рішень, котрі стосуються проведення конкурсів на посаду директорів шкіл Хмельницького. Тепер вони будуть обиратися на посаду виключно на конкурсних засадах. Липень-серпень – це традиційно, так би мовити, контрактний період. Ну і по тих навчальних закладах, середніх навчальних закладах, де ми не продовжуємо контракти з діючими директорами, будуть проведені конкурси відповідно всіх тих документів, які ми сьогодні ухвалили. Тобто той, так би мовити, крок, який ми хотіли зробити, ми зробили. Максим Посполіта, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.